Дивився я, очі її змутніло. Не чув я біль і постріли гармат. Та пам'ятаю, чи це є не диво, як вирвався з супких її кліщат. Я відчував цей присмак ще до бою. Чомусь згадав батьківський сад, колодязь із джерельною водою і літня ніч, у небі зорепад. Все зрозуміло, це до наших втрат. Але чомусь було незрозуміло, до чого там церковний аромат, неначе сотні тисячі лампад. Тепер все стало на свої місця. Ті втрати, то сьогодні я. Своєю смертю трішки примирився, лиш чув далекий диску перепад. Та подумки, як міг, так помолився і провалився, скінчився мій життєвий маскарад. А ні, не дамся їй без бою, не хочу бачити дружину я вдовою і очі рідних залиті журбою. Вийду переможцем із двобою, розплющив очі, в руках мій автомат. Відразу не повірив, неможливо. Я ж бачив смерть привабливо-жахливо і серця ставши циферблат. Я рад, я щиро рад, важке поранення, та це вже не важливо. Життя йде непохитно і стремтливо, побачив лише смерті я фасад. Шматочок сталі наздогад. Слава Україні! Смерть ворогам!